сьогодні в програмі. Як проходила презентація Mercedes CLA у Криму? Як проходила презентація Mercedes CLA у Криму? Генеральне представництво концерну Daimler у Криму, компанія Tavria Auto, презентувала принципово новий автомобіль для марки Mercedes-Benz. До цього його показували тільки в рамках модних показів. Цього разу дебютант вибрався на пікнік. Неподалік Бахчисараю на каскадах затишної балки розташувався мальовничий гольф-клуб Incom Sport. У день кримської прем'єри нового Мерседеса численні шанувальники німецької марки їхали саме сюди. Причому не лише на машину подивитися. Тягнути довго немає сенсу. Білу сукню таємничості з нового стильного чотиридверного купе Mercedes-Benz CLA знімали під сольний виступ першої скрипки півострова Крим. Звісно, єдиного погляду в бік нового CLA достатньо, щоб зрозуміти, яким є його основне призначення. Правильно, стиль. Стиль у всьому і всюди. Чимало рис машина запозичила у старшого брата – купе CLS. Однак попри те, що новачок менший від останнього, CLA додав спортивного характеру. Образ автомобіля розробляла команда молодих і перспективних художників під керівництвом головного дизайнера марки Mercedes Гордена Вагенера. Відтак CLA відкрив новий розділ в історії марки під назвою «Стильні молодіжні автомобілі». Звісно, ми можемо пригадати і про А-клас, Б-клас. Утім, картина говорить сама за себе. CLA підкорює передусім своєю зовнішністю, а вже потім рештою принад. У складній автомобільній класифікації мерседесів CLA відвели місце між B-класом та C-класом. Проте, як це не дивно, новачок трошки довший, ніж C-шка. А ще одна особливість – це одна з перших машин концерну Daimler із переднім приводом. То, чего не было раньше, автомобиль начал быть интересным в управлении. Те люди, которые любят острый руль. Не спортивные модели, стандартные модели. Те люди, которые любят живые отклики автомобилей, быстрые, острые, будут приятно удивлены CLA, потому что Mercedes впервые, опять же, дает ощущение, скажем, кайфа от вождения в неспортивной модели. Тож, маємо передньоприводний компактний седан із образами купе. Те, що керувати ним достатньо цікаво, ми вже зрозуміли. Проте, чимало важливою є і здатність машини прискорюватися. І тут німецькі інженери запропонували широку лінійку моторів від Mercedes A-Class. Щодо трансмісії, то у клієнтів у Tavria Auto завжди буде що вибирати. Одна – это традиционная шестиступенчатая коробка для Mercedes-Benz, механическая, ручная. Но основательно обновленная, фактически, может как разработанная почти всегда коробка передач, очень легкая ручная, сама по себе очень легенькая, и созданная, в принципе, по ее металлу, автоматизированная коробка из CRG-DCT. 7G-DCT – це роботизована коробка передач із двома щепленнями на 7 швидкостей. Особливість її полягає в тому, що перемикає передачі вона миттєво. Приміром, поки вімкнута перша передача, щеплення з другою вже готове до роботи. Лінійка силових агрегатів виглядатиме так. Базовим стане 1,6-літровий бензиновий мотор потужністю 122 кінські сили. Далі такий самий за об'ємом агрегат, але з турбіною потужністю 156 кінських сил.
Потім іде дволітровий двигун на 211 сил. Если далеко, при этом мало заправляться, то дальнобойщиков по везде. Дизельный план двигателя 220, который тоже знаком по ГЛК, по С-классу, по Е-классу. И этот же двигатель становится, в принципе, и в ML-классу даже ставится. 871 сил, то есть там самый километр. Он отзывы, он выпускает на самом интересный мотор на сегодняшний день. А введение новых таможенных пошлин и цена по цене. Один из самых интересных. И второй мотор, который тоже мы скоро ожидаем, это 500-й, который имеет объем 1,8. Дуже скоро в офіційних дилерських центрах Криму має з'явитися і спортивна версія CLA 45 AMG. Вона буде оснащена найпотужнішим у світі 4-циліндровим мотором об'ємом 2 літри. Загальний потенціал силового агрегату складає 360 кінських сил. Оскільки презентацію нового CLA було влаштовано в гольф-клубі, гости не могли відпустити, просто показавши машину. Звісно, охочим дали можливість позмагатися у вправності володіння ключкою. Як альтернатива, можна було зіграти в футбол. А якщо спорт не надто вабить, взяти в руки пензля та зобразити щось на мольберті. Проте і охочих якомога ближче познайомитися з машиною назбиралося чимало. Перед нею навіть вишукувалася невеличка черга. Вообще просто волшебные, конечно, линии, формы. Очень обтекаемые, очень красивые. Просто впечатляет. Еще не сидела, просто жду. Просто волшебная машина. Хорошая машина. Но очень серьезная конкуренция, очень серьезная в этом сегменте. Поэтому не знаем пока еще, посмотрим. Дело в том, что ходовые качества не такие, как у Mercedes премиум сегмента. У этого Mercedes намного жестче подвеска, намного жестче все. Посмотрим. Хорошо. Салон классный, сзади давайте посмотрим место. Ну вот сейчас посмотрим. Вот сейчас мне комфортно спереди. Непривычно видеть переднеприводную модель от Mercedes в таком классе. То есть интересно, как оно, конечно, будет. Дизайн впечатляющий. Красиво, на DLS похоже. Дизайн, да, выглядит дороже, чем...